Так звучить один із найвідоміших музичних творів у світі – «Фюг Елізе», тобто «До Елізи» Людвіга ван Бетховена. Автор написав цю фортепіанну п'єсу, як приблизно відомо, у 1810 році, але не оприлюднював її. Лише через півстоліття, у 1865 році, її знайшов музикознавець Людвіг Ноль, який займався вивченням біографії Бетховена. Він і опублікував загадковий твір. Рукопис п'єси «До Елізи» складався з альбомного листа. Рукою композитора було написане посвячення Елізі на довгу пам'ять від Людвіга ван Бетховена. 27 квітня. І все, навіть не був позначений рік. Хто ж така Еліза? За однією з версій Ноль неправильно прочитав нерозбірливий почерк Бетховена, і твір він присвятив піаністці, своїй учениці Терезі. За більш поширеною версією, до Елізи присвячено німецькій співачці Елізабет Рьокель. Бетховен дружив з її братом Йозефом. Елізабет, яка стала співачкою, згадує, як одного разу на музичному вечорі він постійно жартував з неї та ще й торкався її рук. Спілкування Бетховена з Елізою припинилось, коли вона переїхала в інше місто. Тож, вірогідно, п'єса стала прощальним подарунком. У наш час загадкового походження музичний твір є обов'язковою частиною програм музичних шкіл. До Елізи – визнаний шедевр світової класики.